Ціни на автомобільне паливо знову зростуть. І власники авто відчують це вже у серпні. Я думаю, що на дизпальне це буде десь у межах 5 гривень. На бензин, я думаю, що десь 7-8 гривень за літр. І таким новинам водії аж ніяк не радіють. Сергій працює в таксі, каже, ціни на пальне і так захмарні і добре б'ють по гаманцю. І це при тому, що Сергій заправляється найдешевшим варіантом – автогазом. Піднялось на 2 гривні і дуже ощутимо. Навіть якщо було 20, стало 22, воно вже так почувствовалось. Це ж дуже дорого, дуже дорого. Їздить і на газу дорого. І на бензині я взагалі не представляю. Я на газу, мене в два рази дешевше, і то дорого. Вже готуються економити на поїздках і інші водії. Як? На двох машинах катаюся, а тепер прийдеться або одну поставити, або їх взагалі поставити дві в гараж і все. Яке ж у нас може повищення бути вже? Куди нам повищати вже більше? Поменше буду їздити, буду якось їздити на общественному транспорті. А на машині практично тільки що... Там на дачу поїхати, сім'ю забрати. То чому ж ціни на паливо невпинно зростають? І першу причину, яку одразу озвучують експерти – повернення до воєнних податків на пальне, яке відбулося з 1 липня. Таким чином уряд повернув повну сплату акцизу. Приміром, на бензин зі 100 євро до 213, а на дизель – до майже 140 євро. А також скасував пільгові 7% ПДВ. Тепер вже діє повна сплата податку на рівні 20%. Податкове навантаження на бензин зросло на 11 гривень за літр, на дизпальне на 7,5 гривень, на скраплений газ на 3. Це дуже суттєві показники, і ми очікували, що протягом липня-серпня ці нові податки, вони вже повністю інтегруються в ціни на заправних станціях, і відповідно це дуже суттєве має зростання бути. Трейдери мають всі підстави підняти ціни, зокрема на бензин, на рівні 10 гривень щонайменше на літрі і близько 8 гривень на літрі дизельного палива. Якщо йдеться про скраплений нафтовий газ чи автогаз, як його ще називають, то він, можна сказати, вже відпрацював своє, додавши 2-3 гривні. Тим не менш, в липні різкого зростання цін ми ще не відчули. Адже великі мережі заправних станцій встигли зробити значні запаси палива ще у червні місяці за пільговим оподаткуванням і відповідно за більш низькими цінами. Тож весь цей час продавали старі запаси, але вони вже закінчуються, тож ціни зміняться. Але є ще одна вагома причина для зростання, наголошують експерти. Це фактор світових цін на паливо, які теж значно підстрибнули останнім часом. Ми бачимо висхідний тренд на світових ринках. Якщо, наприклад, нафтові котирування десь там місяць тому були на рівні 75-77 доларів за барель, то зараз ми бачимо рівень 82-84, а може навіть і більше найближчими тижнями доларів за барель. Отже, експерти сходяться в єдиній думці – підняття цін на автомобільне пальне неминуче. Єдине, що відбуватиметься, воно не різко і не одразу, аби не відлякувати споживачів. Перші два тижні серпня вирогідне зростання на 2-3 гривні, далі – ще більше. У першу чергу це стосуватиметься саме вартості бензину та дизельного пального. Думаю, що там протягом серпня побачимо ціни на дизпальне в діапазоні 50-55 гривень за літр, на бензин 55-59 гривень за літр. А здорожчання палива, як ми знаємо, зазвичай тягне з собою підвищення вартості продуктів і товарів, і самих перевезень. Звісно, для всіх це буде відчути. А коли підвищується ціні палива, то підвищується усе. Продукти харчування, все-все-все. Товари, бо це все логістика. Нинішнє зростання, воно може спричинити десь 2-3% зростання вартості товарів широкого вжитку і транспортних послуг десь там на 10-15%. Єдине, що в ціні майже не зміниться, це автогаз. Він не так подорожчав у світі, та й довоєнні податки на нього повернули не всі. До того ж, у липні автогаз вже встиг здорожчати на пару гривень. І тепер, якщо й додасть у вартості, то не більше 2 гривень за літр. Олена Логінова, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиний.